Німеччина почне виробляти боєприпаси до зенітних установок «Гепард», які передала Україні. Це анонсував міністр оборони країни Борис Пісторіус у межах зустрічі «Рамштайн». Берлін уже уклав відповідний контракт із оборонним концерном «Рейнметал». Там також сподіваються вирішити дефіцит снарядів, тому що справа в тому, що Бундесвер зняв «Гепарди» із озброєння ще у 2010 році, відтоді не поповнював арсенал боєприпасів до них. А головні їхні виробники Швейцарія та Бразилія відмовляються постачати снаряди Україні. Натомість «Гепарди» виявилися дуже ефективними у боротьбі з іранськими дронами і ракетами. А через брак боєприпасів Україна економить постріли із цих зенітних установок. Ми підписали контракти на виробництво боєприпасів до «Гепардів» у Німеччині і негайно розпочинаємо цей процес на заводах «Rheinmetall». Я дуже радий, що ми змогли надати Україні цю важливу складову протиповітряної оборони. Установка «Гепард» особливо важлива для українців, бо попри свій вік ефективна у боротьбі з дронами.